У Львівському обласному центрі крові катастрофічно бракує запасів, адже у зв'язку з різдвяно-новорічними святами донорів було менше, а от потреба у крові зросла. Тому усіх охочих запрошують долучитися до порятунку життя як дорослих, так і дітей. Третій плюс взагалі немає, і перший плюс взагалі немає. Холодильники, де зберігається кров, напівпорожні. Дуже багато дзвінків, дуже багато замовлень, люди дзвонять. Не знаю, як ми будемо ділити всіх, але по-перше, ну, першу чергу будемо давати дітям і в роддомі, а там вже далі будемо бачити. У нас донорство йде по сезонам. В певних періодах це бувають, власне, от зимові свята, це буває літній період, що в нас кількість донорів зменшується. Але, на жаль, кількість хворих не зменшується. І тому в деяких моментах у нас виникає потреба додатково в донорах. Лікарі кажуть, переважно донори приходять здавати кров на конкретного хворого. Але існує велика кількість людей, які також потребують допомоги. В нас донорської крові завжди бракує. Велика потреба, зростає потреба в лікарнях. Вони, хворих багато, вони просять, так ніби і донори приходять, але їх бракує. Бракує крові, бракує на видачу нам препарату, який ми виробляємо з крові. Тому дуже маємо бажання, щоб приходили донори. Бувають моменти, коли треба якоїсь конкретної групи крові. Тому чим більше донорів, тим краще. Медики наголошують, здавати кров не є небезпечно або шкідливо. Навпаки, це навіть корисно для організму. Особливо, зазначають лікарі, така процедура є дуже доброю для чоловіків. Мужчини зараз не воюють, тяжко не працюють, відповідно, крововтрата мінімальна. А здавання крові дає, чесно кажучи, запускає оті процеси кровотворення. Тобто вони поновлюються, і це дуже вигідно для донорів мужчин. Для донорів, окрім фізичної користі, є також і матеріальні пільги. Це 2 дні офіційних вихідних та безкоштовне харчування в розмірі 40 гривень. А тим, хто здав кров 40 максимальних доз, присвоюється звання «Почесний донор України». На сьогодні 1120 чоловік по Львівській області мають таке звання. Там йде додаткові пільги щодо пенсійного забезпечення, знижка вартості ліків йде, зубопротезування і санаторно-курортне лікування. Самі ж донори запевняють, здача крові важлива не лише для користі їхнього здоров'я. Кажуть, врятувати чиєсь життя. Звісно, комусь треба кров. Без аварії попадає в когось хворий. Ну, наприклад, чоловік не звернувся, що лежить хвора дружина в лікарні, потрібно для неї кров. Без проблем. Я сюди вже другий раз приходжу і здаю кров. Ось. І думаю, що так повинен робити кожен. Хтось потребує всього. Діти є, які лежать в реанімації, це їм треба кров для переливання, для всяких інших. Звичайно, в тому числі це можливість рятувати чиєсь життя. Процедура донації є досить швидкою. Для того, аби бути донором, потрібно мати при собі паспорт та пройти медичне обстеження. А також дуже важливо пам'ятати про способи підготовки до здачі крові. Бажано взагалі не вживати алкоголю, але хоча б день перед здачею не вживати алкоголю. Пісна вечеря. Дуже є велика помилка те, що люди приходять голодні. Зранку бажано випити солодкий чай або каву, і з'їсти сухе печень, з'їсти пару сухих печень. Тобто не потрібно йти голодним. Лікарі кажуть, аби в подальшому не повторювалася ситуація з нестачею крові, ідеальним варіантом буде, коли на донацію кожного дня приходитиме щонайменше 90 людей. За 2019 рік, значить, ми прийняли 11362 донори. За оцей період, що зараз ми маємо, ми прийняли 262 донори. Тобто показники в нас непогані, скажімо так. У нас є збільшення кількості донорів порівняно до 2018 року. Будь-яка група крові нам потрібна, тому що це є абсолютно ситуативні такі речі. Тому що будь-яка аварія, будь-яка породілля, будь-яка хірургічна операція може бути з четвертою групою резус-від'ємним, і це є додаткова вже потреба в тій, власне, групі крові.